Вже 5 років існує ОСББ «Комфорт-39» у мікрорайоні Підгоряне. За весь цей час вдалося облаштувати і багатоповерхівки, і прибудинкові території. На вході до під'їздів встановили домофони, а вся територія ОСББ під пильним наглядом, адже всюди встановлені відеокамери. Ми взяли, перефарбували фасад, утеплили підвал, поміняли вікна, поміняли світильники на сходових клітинках, встановили прожектора на будинку, яка освітлює нам прибудинкову територію. Ми собі локально самі, бо ми не могли прийняти, бо у нас дах був досить в такому непоганому стані, локально відремонтували дах. Ми в підвалах повністю, всі підвали в нас прибрані, в підвалах проведено освітлення, дуже гарно в нас зроблено. Прибудинкову територію облаштували найкращим чином, висадили гарні клумби та навіть зробили розмітки для паркування машин. Ще одно ми дуже гарне зробили. Ми зробили, як вона правильно називається, отмостка по периметру будинка. Тобто від фундамента ми старий асфальт зняли, щебень, сітка, пінопласт і залили бетоном. Що у нас тепер у підвалах стабільна температура, сирості нема. Тобто там практично, дуже у нас підвали дуже в хорошому стані, дуже комфортно. Мешканці, я думаю, що задоволені. Проте, незважаючи на все це, у ОСББ існує і ряд проблем. Нам трохи створюють трудності, от іменно якраз мешканці приватного сектору. Вони приносять свій мусор, закидають нам у баки. І якщо вони нам закидують свій мусор, своє сміття в наші баки, вони переповнюються, приходить, там образно говоря, мусорка вивозить у нас раз на день, бак переповнений, бо й наші мешканці викидують сміття, вони нам додають свого, вітер нам роздуває і, звичайно, нам приходиться додатково прибрати, але то є наші кошти. Мешканці приватного сектору не вважають, що це проблема. Кажуть, кошти за вивіз сміття сплачують і неважливо, у який контейнер викидати. Я розумію, коли приватний сектор іде, жіночка по дорозі на роботу чи в школу, чи неважно куди в магазин, проходить біля нашого бака і маленький кульочок кидає нам. Раді Бога, нема питань. А якщо під'їжджає машина, стає і починає з багажника витягувати 3-4 мішка сміття і закидує в наш бак. Проте вихід із такої ситуації є. Приватний сектор має свій контейнер, за який платить. Якщо в нього є надлишок, він має позвонити в АВИ, йому скажуть, скільки він має доплатити за той лишній, ті мішки, чи там, неважно, що він то склав, той мусор, і йому приходять і то вивозять, або заказує собі купляє кульки АВИ, які, наскільки не помиляюсь, знаю, 26 гривень один кульок. Якщо не габаритний сміття, і якщо воно не є стройматеріали, то із цегла якась штукатурка, складують у ті мішки, ставлять біля бака, і АВЕ зобов'язано вивезти. Чому? Тому що в тому ціні кулька вже забита ціна того вивоза сміття. Ще одна проблема – вигул собак. Оскільки двір гарно облаштований і тут гуляє багато дітей, мешканці хотіли б, щоб власники домашніх улюбленців теж підтримували тут чистоту. Гуляє з собачкою, нема питань. Але якщо собачка зробила свою справу, бери кульочок, збери кульочок і викидуй мусор. Не залишайте на цих територіях. Ми їх, по-перше, прибирати їх дуже важко, бо той же людина, яка робить покос тої трави, косить, вона попадає на ті всі, ту незручну ситуацію. Але в мене прохання, так як в Європі, давайте будемо за собою прибирати. Пан Ігор впевнений, що і в цих питаннях вдасться досягти компромісу. І запевняє, створювати ОСББ у наш час просто необхідно. Адже тоді саме від мешканців будинку повністю залежатиме комфорт у їхньому дворі. Якщо ви об'єднаєтеся, ви просто можете самі контролювати свої фінанси, контролювати свої бажання, мати бажання, які можете реалізовувати, що ви хочете в будинку, на території, в під'їздах, на даху, в підвалах собі хочете покращити, зробити комфортну зону для себе, для своїх дітей, для своїх близьких, хто з вами живе. Нам не треба чекати, що нам хтось буде щось робити. Ми самі заплатили, за ті гроші зробили. І дуже мені подобається. Дивіться, гроші заплатили, не робиш, гроші на рахунку. Робиш, грошей нема на рахунку. А коли тебе обслуговує якась компанія, ти вроді платиш, і грошей на рахунку нема, і роботи нема. І проконтролювати не так легко.
Найголовніше, чого варто дотримуватися для того, щоб ОСББ стала успішною – взаємопорозуміння між усіма мешканцями, прийняття спільних рішень та хороший керівник. Зверніть увагу, кого ви обираєте керівником ОСББ. Від того дуже залежить ваш успіх вашого, і от якраз залежить, наскільки ви будете мати результат чи не результат. І я думаю, що керівником ви будете обирати ту людину, яка має у вашому будинку і у вас авторитет. От лише з тої позиції підходьте, якщо ви їй довіряєте, поважаєте, от тоді можете спокійно її обирати. Саме під вдалим керівництвом і лише спільними діями можна гарно облаштувати ваш житловий район і подбати про те, щоб усі фінанси спрямовувалися виключно на ваші потреби та ваших близьких.